До онлайн-курсу на платформі Moodle можна також додати теку. Через теку ви зможете легко опубліковувати одразу кілька документів, і вони будуть доступні студентам для опрацювання. Для цього відкрийте курс і зверху натисніть на кнопку Редагувати. Тепер натисніть на кнопку Додати діяльність або ресурс. Зі списку ресурсів оберіть тека та натисніть Додати. Тепер називаємо нашу теку. Нижче можна додати опис. Далі ми можемо завантажити файли. Просто перетягніть бажані файли на біле поле та відпустіть кнопку миші. Якщо файли завантажились, вони появляться у білому полі. Нижче є ще додаткові параметри, які ви, звісно, можете змінити, проте ми рекомендуємо залишити їх стандартні налаштування. В кінці натискаємо на Зберегти і повернутися до курсу. Як бачимо, наша тека вже появилася в наповненні курсу. Її можна перетягнути до будь-якої теми. А коли натиснемо на теку, то бачимо, що всі файли збереглися, і тепер студенти зможуть спокійно над ними працювати.